На Суспільному тема дня. Ми з перекладачкою на жестову мову Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. Вітаю вас! Про реалії примирення у День пам'яті і примирення будемо говорити у темі дня з Віталієм Мудраковим, кандидатом філософських наук, філософом. Вітаю вас, пане Віталію. Добрий вечір. І з Тетяною Глущенко, головою громадської організації «Відродження 2015». Це організація, яка об'єднує переселенців зі Сходу та тимчасово окупованого Криму. Отже, шановні гості, що для вас означає примирення? Будь ласка. Ви знаєте, чим простіше, чи чим менше питань, вужче питання для філософа, тим воно видається простішим. Сьогодні якось не так, тому що тема надзвичайно тривожна, тема надзвичайно актуальна разом з тим, на жаль. Так. Для мене, як для філософа, примирення в першу чергу це визнання культури меж. Тобто це визнання ствердження іншої ідентичності, як самобутності певної, як певного сформованого, з певної сформованої одиниці, яка має ті самі права, яка має ті самі свободи, і яка повинна толеруватися будь-якими іншими ідентичностями. Я би так відповів. Може, трішечки складно по-філософськи? Ну, ви відповіли як філософ, а зараз так. До пані Тетяни звернемося. І скажіть, будь ласка, що ви розумієте під поняттям примирення? Ну, в моєму розумінні я хочу сказати, що це поняття, звичайно, дуже широке, однак я зупинюся на тому, як переселенка із Донецької області, людина, яка трішечки була охоплена російсько-українською війною. Тому в цьому вузькому розумінні я хочу дати таке поняття з моєї точки зору, що примирення – це об'єднання. Об'єднання усіх українців. Я вважаю, що у нас має бути і прощення, і ми маємо йти до однієї мети, і безумовно будувати державу. І все це має бути виключно у в той сфері, що ми одна велика нація українська. От я хочу наразі так сказати, що саме це примирення. Безумовно, що ми маємо пам'ятати. Це безумовно, пам'ять має бути. Однак ми примирилися з Німеччиною, яка розв'язала фашизм свого часу, це було більше 70 років тому. Тому ми маємо зараз всі згуртуватися, всі об'єднатися в одній єдиній меті. От я вважаю, що це примирення з моєї точки зору. У Хмельницькому сьогодні вшановували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Про це у сюжеті нашої колеги Тетяни Ворожцової. Подивімося. Вічна їм слава. Хвилиною мовчання та покладанням квітів на Хмельницькому військовому кладовищі сьогодні вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Згадували рідних та близьких, котрі загинули за роки Другої світової війни. Ветеран Петро Ярош приїхав до Хмельницького, аби вшанувати пам'ять загиблих з села Баламутівка Ярмолинецького району. Піхота від Коломиї, я пройшов до Вени в Австрії. Через 72 роки чоловік отримав нагороду за бої під Віднем, каже голова Ярмолинецької районної ради ветеранів Петро Коцюба. Ми шукали цю нагороду, тому що його представили, він важко був поранений. Він знав, що він був представлений до нагороди орденом Червоної зірки. Петро Коцюба додає, у Ярмолинецькому районі ветеранів Другої світової війни залишилось 22. День перемоги, воно і смуток, тому що ми, наш народ, надзвичайно поніс великі втрати. Ну і радість перемоги. І я вважаю, що для нас, українців, це є символом нації, гордості.
Ну і в кожного серці, звичайно, хто знає ціну миру. Моя прабабуся, скажімо, вона була, потрапила у полон, німецький полон, і вона 5 років працювала на заводах. Я не можу сказати, що це свято, як це так день скорботи за тими, хто загибли. В нас живих є по області учасників бойових дій періоду Великої Вітчизняної війни чи Другої світової війни і ще біля 1000 осіб. А мобілізованих було, дала в Червоної армії 250 тисяч жителів нашої області. Майже половина не вернулися із полів битв. День пам'яті і примирення в Україні відзначається в п'ятницю цього року. Після закінчення Другої світової війни, коли і з чого почалося примирення, на вашу думку, будь ласка, пане Віталій? Дякую. Хороше питання. Але перш ніж я відповім на нього, я хотів би зазначити, що у Другій світовій війні зійшлися два тоталітарних монстри в Європі. Так? Це з одного боку комунізм, з іншого боку це нацизм чи націонал-соціалізм. І українці, які на той момент не мали державності власної, вони були змушені одні виступати за одну сторону чи по одну сторону барикад, інші виступати під іншими прапорами. Тому для одних це примирення міжнаціональне, для українців це ще й примирення внутрішньонаціональне, так би мовити. Так? І воно для нас було завжди актуальним після Другої світової війни і аж по сього часу. Щодо конкретно вашого запитання, коли почалося примирення, я думаю, що воно почалося в той момент, коли після підписання другого акту капітуляції Німеччини, в першу чергу німецькі, хто ще залишився на той час, німецькі інтелектуали, німецька просвіта пропіклувалася про антифашистські, антинаціоналістичні, антинацистські, перепрошую, виховання. Так звана антифашистська педагогіка. І саме в той час, коли певний табір визнає свою помилку, свої, скажімо так, гріхи перед людством, тоді починається примирення. А чим довелося їм поступитися? На які компроміси піти? Ну, я не думаю, що це компроміс для них в тому сенсі, що вони подолали ту чуму, яка панувала в Європі. Тому це вихід із проблеми. Тому якась інша ідеологія, напевно, почала формуватися, чи як? Так, і вона була двоякою. Тому що, коли ми говоримо про Німеччину, Німеччина була розділена. І, як я вже сказав, антиця фашистська педагогіка, вона розвивалася як в Східній Німеччині, так і в Західній Німеччині. Однак, в Східній Німеччині це була така організований соцтабір, так, з кращими зразками іншого монстра, про який я сказав. Ну і Західна Німеччина – це та, яка сповна усвідомила провину і сповна цю провину взяла на себе тягар нести. І ця провина відчувається до сьогодні. І тут цікавий дуже момент, я хотів би зазначити. Буквально в той рік, будучи у Німеччині, я мав нагоду спостерігати, як цей процес відбувається, наприклад, зі школярами. Я мешкав неподалік Бухенвальда, обеліск через поле, зовсім неподалік було видно, і якось я бачив, як було підвезено учнів до цього обеліска автобусами, і прогулюючись там, я бачив, що дехто з школярів просто не витримують оцього морального тиску. Так? В кого сльози на очах, де в кого
інші відчуття, але однозначно те, що виховують і по сього час, а до речі, це вже Східна Німеччина, так? Однозначно цей момент є і він діє. Пані Тетяно, а ви як відповісте на це запитання? Коли почалось? Я поділяю думку з цього приводу. І щоб простіше сказати і підтримати, я вважаю, що примирення німецького народу з іншими народами почалося після того, як німецький народ вжахнувся тому, що вони зробили. Вжахнувся, і вони почали робити шляхи для того, щоб якось ці негативні наслідки були зменшені, ці негативні наслідки. Вони, судячи з усього, підтримували свого, не судячи з усього, а дійсно так, підтримували свого фюрера і отримували навіть задоволення від провадження своєї ідеології. Однак після того, як вони все це побачили, то на сьогоднішній день вважаємо, що в матеріальному плані Німеччина виплатила і продовжує виплачувати всі компенсації людям, які потерпіли від цього. І на сьогоднішній день ми досить маємо гарні стосунки з Німеччиною. Можливо, навіть взагалі сказати, що примирення відбулося. І крім того, ще потрібно пройти дуже багато років після того, для того, щоб біль трошки згас в душах людей, які потерпіли від цього. Тільки такий фактор, часовий фактор, також може згасити цей біль і є також фактором примирення, на мою думку. Ну, тоді були одразу після завершення Другої світової війни, ну, умовно кажучи, поділився світ в Європі на, і не тільки, на переможців і переможених. Так. Переможці, якщо говорити про наші дні, ті, хто у часи Другої світової війни йшли пліч-о-пліч проти ворога нацистської Німеччини, зараз опинились по різні боки барикад. І, пані Тетяно, через події на Сході вам довелося переїхати до Хмельницького. Скільки переселенців зі Сходу і Криму проживає зараз на Хмельниччині? На Хмельниччині, взагалі в Хмельницькій області, проживає трошки більше 7 тисяч переселенців зі Сходу, з Донецької, Луганської області, а також з Автономної Республіки Крим. У самому Хмельницькому проживає трошки більше 3 тисяч. Ми об'єдналися, як ви кажете, примирилися, тому що нас примирила і об'єднала одна біда – це війна російсько-українська. І ми спілкуємось в Хмельницькому, і ми вже реінтегрувалися в громаду міста Хмельницького, і вже навіть можна сказати, що ми є хмельничанами. Тобто основа для примирення яка? Основа для примирення – це є взаєморозуміння, нас прийняли. Об'єднання – це є одна біда, яка нас об'єднала. Повернімося до часів Другої світової війни. У мікрорайоні Раково у часи окупації був концтабір «Шталах 355». За словами голови голови Ради ветеранів 19-ї ракетної дивізії у Хмельницькому Віктора Черниша, із 65 похованих у братській могилі на місці розташування цього концтабору 50% українці. Інші – це киргизи, білоруси, євреї, люди зі всього Радянського Союзу. Як ми чули в сюжеті, зараз на Хмельниччині проживає близько тисячі ветеранів війни. Вони всі пройшли нелегкі шляхи війни. І як ви вважаєте, запитання до вас обох, спогади про бої, концтабори, ті втрати, чи не заважає оця пам'ять примиренню саме для тих людей, які пережили страхи? Саме для тих людей, я вважаю, що, мабуть, це важко забути.
В мене мама учасник війни, і вона була учасником подій тих. На Кіровоградщині вона проживала тоді, і в її хаті стояли німці, і вона отримала в свій час прикладом від німецького солдата, що сказалося на все її життя. І вона до сих пір згадує все це. Вона не втратила, немає ніякого втрати болю від цього. Для тих людей так. Але для нас вже, як я сказала, роки минули, для нас це тільки пам'ять. Тільки пам'ять. Знову хочу сказати, що роки пройшли, і тільки ми маємо пам'ятати тільки. Ви як вважаєте, пане Віталію? Так, коли я по діалогу згадала своїх рідних, я теж не можу цього не зробити, тому що моїх два прадіди також брали участь у Другій світовій війні. Один був також поранений у ліву руку, якщо не помиляюся, і, а інший, це Василь Мельник, а інший Корній Сивун був поранений, він втратив обидва ока. От, і так, і це пам'ять. І ця пам'ять, з одного боку, вона допомагає пам'ятати, на що здатне людство у своїх крайніх радикальних діях. А з іншого боку, вона заставляє нас міркувати, як діяти не треба. Але я хотів би внести такий уточнюючий нюанс щодо пам'яті і оцієї перемоги. Ми дискутуємо. Дуже важливо розуміти пам'ять, як пам'ять і примирення в цьому згустку як ціль, так, якої ми досягли. Тому що, коли ми кажемо, що світ розділився на переможців і переможних, я не зовсім погоджуюсь з цією тезою, тому що ми перемогли біду, яка притаманна людству, але ми з неї вийшли. Тому це примирення. Перемога – це процес. І тому, коли ми зараз зачепили вже російсько-українську війну, для мене, мені здається, що дуже важливо розуміти і казати, що примирення, наприклад, між цими двома народами буде тоді, коли Росія, російська агресія візьме за себе відповідальність і покаже, що вони винні у цьому. Так само, як це зробила нацистська Німеччина. А ми будемо про це пам'ятати. Дозвольте додати, пані Алло. Ось я, як людина зі сходу України, я зараз не готова примиритися з росіянами. Ні з ким не готова примиритися, виключно із-за того, що вони зробили. Тому про примирення саме з цим народом мови не може навіть і бути. І я вважаю, що дуже мінімум 50 років має пройти після того, як сказав шановний пан філософ, потрібно пройти, щоб вони унеможливили всі ті втрати, які ми понесли. Ну, особисто я, як моя мама в свій час, ніколи не забуду того, що ми пережили, і те, що ми бачили. Ніколи. Я, можна, уточню? Так, у нас дискусія. Ласка. Мова йде не про часові рамки, мова йде про ціннісний базис. Так. Ми можемо рухатися тільки далі і самі стати на шлях розвитку, як політична нація, як нація, яка самостверджується в сучасному світі. Ми повинні долучатися до цінностей взаємовизнання і взаєморозуміння. Ясне діло, що має пройти час. Але хоча б перший крок визнання своєї агресії – це перший крок до можливого колись примирення. Отаке уточнення. Ну, в Європі почали відзначати день перемоги над нацистською Німеччиною набагато раніше, ніж у нас в Україні. Як визначити, що цей процес відбувається? Ну, так, спостерігаючи за якимись проявами у суспільстві, є якісь індикатори до вас, будь ласка, питання? Угу. Дякую, хороше питання. Я думаю, що вони є, і якщо, знов-таки, говорити по-філософськи, я сказав би так.
наша посттоталітарна і постколоніальна свідомість, вона інфікована бацилою несприйняття інакшості. Інакшості чи то національної, чи то будь-якої іншої, так? Мова не йде про якесь радикальне, на щастя, несприйняття, але про таке, знаєте, відторгнення на перший погляд. Так? Але є рух, я бачу, що прийняття, от ключове слово тут, приймати іншого, приймати інакшого, не в залежності, який він є. І це є тією базовою цінністю, яка може об'єднати людство, яка об'єднує вже довгий час Європу об'єднану, зрештою. Так? І тут ще такий момент, що у цій інфікованості, про яку я сказав, такий важливий теоретичний конструкт можна розгледіти. Що чому ми не сприймаємо інакшого, оцю інакшість, іншість з великої букви, тому що у наша оця інфікована свідомість, вона завжди налаштована ідеологічно чи політико-ідеологічно до нього вороже. Коли ми чуємо інакшість, у нас одразу зринає вороже ставлення до чогось, так? Я вважаю, що це треба перевиховувати, що, власне, було зроблено і проінтерпретовано мною, наприклад, Німеччини після війни. Так. Пані Тетяно, а ви маєте вже такий досвід порівняти жителів Сходу з жителями, ну, до прикладу, Хмельниччини. Чи є якась різниця от в тому сприйнятті чи намаганні примиритися? Знаєте, я вважаю, що немає ніякої різниці в цьому. Чому немає? Тому що ви ось намагаєтесь, на мою думку, знову поділити нас на жителів Сходу і на жителів Заходу. Однак я вважаю, що не потрібно цього робити. Я вважаю, що взагалі була нашими державними мужами свій час зроблена ця велика помилка, коли нас поділяли на жителів Сходу і на жителів Заходу. Навіщо це було робити? Не потрібно цього було. Звучить українська мова на Сході, вивчають українську мову. Ми ж такі ж самі патріоти, як і ви. Тому я не вважаю, що є різниця. Для мене її ніколи не було, незважаючи на те, що я майже все своє життя прожила на Сході України. То чи можна так сказати, що от цей процес примирення, пам'яті про те, що було, і примирення ще більше об'єднає? Я навіть вважаю, що є, ну, хоча не можна, мабуть, так казати, але є позитивна риса від цієї війни – це те, що ми ще більше об'єдналися. Тому що немає різниці, хто там відвоює нашу незалежність на сході України. Є жителі Горлівки, є жителі Макіївки, Донецька, є жителі Хмельницького, Львова. Немає різниці між ними. Немає. Вони всі там браття по оружію, скажімо так. Я, до речі, хочу підтримати тезу колеги по діалогу, в тому, що війна, вона насправді об'єднала українців. І це, до речі, теза, яка викликана вже довгим філософським, історією філософського дискурсу. Ще Гегель, якщо не помиляюся, казав, що нація постає справжньою нацією тоді, коли вона проходить вогнище війни. Така сьогодні в нас була тема. Пам'ять, примирення. Як вважаєте, ми на вірному шляху, ми примиримося, ми і надалі будемо примирятися. Цей процес примирення буде проходити. Особисто в мене немає ніяких взагалі, я навіть і не сумніваюся в тому, що ми відбудуємося як нація в політичному сенсі і в будь-якому іншому сенсі. Немає в мене ніяких сумнівів стосовно цього. І я вважаю, що цей процес, він наразі такий широкий і об'єднує він нас. І не будемо ми поділяти друг друга. Ні в якому. На схід і захід, ні в якому разі. Так. Ну що ж, наша програма добігає кінця. Дякую вам за участь у програмі.
Глядачам дякую за увагу. До зустрічі в ефірі.